Школярі втомилися від дистанційного навчання і хочуть за парти рідної школи. Кажуть, з нетерпінням чекають початку нового навчального року. Заради цього готові дотримуватися норм карантину. Це скучно, бо багато не бачилися з друзями. І вчитись хочеться. Нам ще точно не розказували, бо там дехто казав, що в масках будемо в класі сидіти, дехто казав, що без масок, а на коридор будемо в масках виходити. Ну, ще сказали наші вчителі, що нам ще скажуть точно, як буде. Сказали, що антисептики свої, щоб носити в школу, і маски, щоб були стірані, і теж приносити свої. Нам поки нічого не казали такого, аж подробно все розказували. А в школу не дуже хочеться, не було би такої проблеми, що деякі просто сидять, відкривають нове вікно і списують звідти. А так би було, бачили, що дитина чесно пише. Скучаю, звісно, в школі 15 хвилин на перерву, а на уроці ж не поговориш, не можна. Хочу йти в школу, тому що я недавно перейшов в другу школу, та хотілося прийшов, здав екзамен, та дуже хотілося. Я вже чекаю, коли я піду в нову школу. І це так круто. Кажуть, будуть в масках, в класі, кажуть, будуть без масок, а виходити на вулицю в масках. Казали дорослі, то, що все треба покупати, дезінфектори на карантин. Ну і будемо вчитися. Традиційне навчання практично одноголосно підтримують і батьки. Звичайно, хочеться, щоб діти спілкувалися. Я думаю, що діти навіть хочуть школу не так для навчання, як для зустрічі з друзями. І живе спілкування з вчителями, то ми тільки за, щоб дітки навчалися в школі. Наразі ще інформації не було, тільки знаємо, що всі школи будуть збирати наради 27 серпня, тому більш детальна інформація буде після 27 серпня. Але елементи захисту у вигляді масок і антисептиків ми вже придбали діткам. Ось так. Та, звичайно, за свої. Я, навірно, скажу думку всіх батьків міста Ужгорода і, навірно, всієї України. Ми всі хочемо разом з дітьми, щоб діти пішли в школу. Ми цього щиро хочемо, тому що цей рік, який навчальний був попередній, ми побачили, що це не має ніякого ефекту. Взагалі навчання вдома, дистанційно, діти не виховуються. Діти забиваються в гаджети, в телефони і немає ніякого виховного процесу. Тому ми всі хочемо щиро, щоб діти ходили до школи. І це правильно. До 1 вересня залишається менше тижня, а чітких роз'яснень і рекомендацій учням та батькам про карантинне навчання поки не надали. Ми не бачимо комплексної програми захисту наших дітей в школах. Не мають виділені кошти на антисептики, на маски і забезпечення навчального процесу в нових умовах. Цього нема. На що толкаєте батьків? Одна родина може все купити, а інша не зможе. І що тоді? Тоді хтось буде когось заражати? Жодного кроку в цьому напрямку не зроблено. Школи викручуються хто як може, хтось з яких загальних фондів на медикаменти купує ці засоби. Але це неправильно. Ми будемо жити в цій епохі ще не один і не два роки. Ми повинні бути до цього готові. І мені дуже стидно за те, що наші міські депутати і міська влада не забезпечили сьогодні наших школярів саме необхідним для того, щоб уберегти їх від інфекційних захворювань. Тобто це все можна було зробити, і на це кошти в міському бюджеті є. На жаль, бачимо, що нема достатнього захисту, не вжито необхідних заходів, тому що кошти, які треба було, щоб облаштувати школи, в повній мірі ніхто не виділив. На жаль, якось міськрада проігнорувала цей момент. Мерія могла або централізовано закупити і розподілити між школами, або ж надати кошти кожній школі, і вже кожна школа себе забезпечила. П'ятий рік не можуть забезпечити ремонти класів перед навчальним роком, а тим більше вони не можуть забезпечити і якісь засоби індивідуального захисту. Батьки сам на сам з цими проблемами опиняються і змушені якісь кошти виділяти. Хоч бюджет міста великий, і є ті кошти, які можна на це направити. Тим більше, це ж не в пусту потрачені кошти, інвестиція в дітей. Наступна сесія міської ради на початку вересня. Депутати кажуть, будуть наполягати, аби виділили кошти з міського бюджету на засоби захисту для школярів, а також і все необхідне для навчального процесу. А тим часом школярі та батьки чекають на роз'яснення правил карантинного навчання.